У аграріїв півдня Хмельниччини, зі слів голови Всеукраїнської аграрної ради в області Ігоря Гая, стартують весняно-польові роботи. Блокування кордону та бойкот українського збіжжя поляками, каже, негативно позначається на посівній, як і на решті процесів хліборобів. Ми вже почали підживлення, трактора у полі підживляють продукцію, але ті господарства, які сьогодні планували реалізувати ті залишки, які є на складах, а їх ще досить є сьогодні, по-перше, впали ціни, це процентів на знову ж таки, на до 20-15% падають, і кожен день там 100-200 гривень падає ціна, тому що немає реалізації, відповідно, закон ринку працює, немає реалізації, падає завжди ціна. Тому це вплине, по-перше, на закупівлю, на купну спроможність аграріїв, і відповідно, в подальшому урожайність і валовий збір зерна під урожаю 2024 року. Хмельниччина є лідером із врожайності зернових в Україні понад 10 років, розповіла начальниця відділу агропромислового виробництва управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин Хмельницької обласної військової адміністрації Ванда Сердюк. Аграрії збирають найвищі показники по урожайності зерна. Валове виробництво в 2023 році становило майже 4 мільйони тонн. Це трошки більше, ніж було в 2022 році. До повномасштабного вторгнення, зі слів Ванди Сердюк, переважно більшість зернових експортували. У нас внутрішня потреба зерна становить десь в межах 400 тисяч тонн, тому і від собі все решта це воно може йти на експорт, і раніше так і було. У 2023-му експорт зерна скоротився на 50%, говорить Ванда Сердюк. Насамперед, через логістичні складнощі і зниження ціни на збіжжя після повномасштабного вторгнення росіян. Звідти проблеми зі зберіганням. Під урожай 2024 року зменшили обсяг сівби озимих культур, у першу чергу пшениці. Це планують компенсувати сівбою ярих культур. Ігор Гай, який має фермерське господарство, розповідає, в минулі роки засівали зерновими до 300 гектарів, цього року – 135 гектарів. Це, каже, найменший показник за останні 8 років. Ми зменшуємо в структурі посівних зернові, збільшуємо сою і збільшуємо кукурудзу на силос, оскільки ми нарощуємо поголів'я ВРХ, і нам треба кормова база. Оцим самим ми структуру переробили. Фермер, який вирощує зерно, каже, Ігор Гай, знає, наскільки то важка справа. Тож блокування та розкидання українського збіжжя на польському кордоні називає політичною акцією. Це точно робили, як на мою думку, не фермери, які безпосередньо своїми руками вирощують хліб. Це лише може бути проплачені сьогодні десь політичними партіями, чи там сьогодні ми розуміємо, що це тільки російський слід тут однозначно, бо ми знаємо, хто стоїть за акціями в Польщі. Ярослав Антушевський, Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.